Кажу, що ми по ній не покинули. Доброго вечора, шановні пані і панове, доброго вечора, дорогі друзі. Вітаємо вас на шостому вечорі 7-го міжнародного театрального фестивалю «Сцена людства 2012». Сьогодні черкаська сцена радо вітає колектив, який очолює видатна особа в театрі України. Це людина, яка вже 34 роки очолює цей театр. Людина, яка виховала цілу плеяду майстрів сценічного мистецтва, театру і кіно, якими зараз по праву пишається Україна. Це народний артист України, народний артист Росії Едуард Маркович Медницький. А театр, який він очолює, це Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Дозвольте мені зараз від імені організаторів фестивалю вручити режисерові виставу, яку ви сьогодні побачите, пану Андрію Семініну, диплом фестивалю. Символ фестивалю. Мы хотели бы поблагодарить организаторов этого фестиваля за высокое приглашение на эту сцену, за то, что нам предстоит встретиться с гостеприимной черкасской публикой. Большое вам спасибо, что пришли сегодня посмотреть на наш спектакль. Нам очень приятно оказаться в компании таких маститых театральных коллективов, которые принимают участие в этом фестивале. Огромное вам спасибо. Дорогие вам. Ну, а всем я нагадаю, что фестиваль наш цього року. Доброго вечора, шановні пані і панове. Ми теж готові до вашого спілкування з вами і хочемо теж подарувати вашому фестивалю і дирекції фестивалю невеличкий презент від нашого театру. Дякую. А тим часом я нагадаю, що цього року фестиваль «Сцена людства» відбувається за підтримки голови обласної державної адміністрації Героя України Сергія Борисовича Тулова, управління культури обласної державної адміністрації, мерії міста та почесного президента публічного акціонерного товариства «Азот» пані Валентини Жуковської. І нагадаємо вам, що за традицією фестивалю, по закінченні вистави, ви зможете зустрітися віч на віч із творцями сьогоднішньої вистави, з артистами і режисером її у фойє другого поверху, задати питання, висловити свої враження, поспілкуватися. Запрошуємо вас до театрального клубу. Ну а зараз гарного вам театрального вечора, яскравих театральних вражень!